Вітаю! Час новин на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці – далі у випуску. З початку 2022-го – п'ята смерть на кризі. Любителям зимової рибалки рятувальники нагадали правила безпеки. Від Валентинки до польоту на повітряній кулі. Який оригінальний презент обрати на Валентинів день? Кам'яна спадщина. У художньому музеї Дніпра відкрилась фотовиставка, на якій світлини більш ніж 40 замків із 21 країни Європи. І про це та інше більш детально. Двоє рибалок провалилися під лід у Верхньодніпровську. Один з них протримався до прибуття рятувальників, інший пішов під воду. Його тіло шукають і досі. Чоловіки рибалили на кризі за 100 метрів від берега. Рибалку, який зумів утриматися на залишках криги до прибуття допомоги, надзвичайники витягли на берег та передали медикам. Його ушпиталили до лікарні швидкої допомоги Кам'янського. На Дніпропетровщині це вже п'ятий випадок смерті на воді з початку 2022 року. Вісьмох людей вдалося врятувати. Такі дані наводять у головному управлінні ДСНС регіону. Переважно взимку гинуть рибалки на кризі. З настанням холодів рятувальники проводять рейди та попереджають людей, що вирішили посидіти з вудкою чи просто прогулятись вздовж водойми, про небезпеку. А ще закликають не брати з собою дітей. Нещодавно під час обльоту дроном річки Дніпро рятувальники побачили серед рибалок жінок, які гуляли з дітьми на льоду за півкілометра від берега. Надзвичайники кажуть, якщо ви все ж таки вирішили ступити на кригу, передусім зверніть увагу на колір льоду. Лід, починаючи від 7 сантиметрів, може ходити по ньому одна людина. 7 сантиметрів. Він може бути синювато-зеленого кольору. Тобто, якщо менше 7 сантиметрів, по ньому ходити не можна, можна провалитись. Це коли одна людина. Якщо у вас група людей, ну, наприклад, двоє, троє, то 15 сантиметрів. 15 сантиметрів лід. Також не повинно бути скупчення людей в одному місці. Тобто, не повинно, що там три чоловіка сти в одному місці, там, то це може спричинити розкол льоду, криги. Двоє дорослих та ще двійко дітей ледь не вчаділи в гуртожитку. Вночі рятувальники отримали повідомлення, що на вулиці Заводській у Павлограді пожежа. На місці ДСНСники встановили, що палає квартира на п'ятому поверсі. Рятувальники разом із газодимозахисною службою вивели із сусідньої квартири 40-річну жінку, підлітка та ще двох дітей. Їх обстежили медики. Врятовані від госпіталізації відмовились, вогонь знищив домашні речі. Без допомоги рятувальників не обійшлася і мешканка будинку по вулиці Болгарській у Дніпрі. Там зі своєї квартири не могла вибратися пенсіонерка. Забили на сполох сусіди, які декілька днів не могли зв'язатися із жінкою. Як з'ясувалось, пенсіонерці стало зле, а сама вона не могла підвестися. Рятувальники витягли жінку через вікно, на її руках виявили порізи. Постраждалу забрали медики, у неї переохолодження та струс мозку. Що саме сталося з бабусею, поки невідомо. Викрали людину та вимагали 12 тисяч доларів. Троє поліцейських із Дніпра приїхали до Києва, мовляв, для проведення санкціонованого обшуку. Його мали провести в будинку киянина. На чоловіка відкрили справу за фактом шахрайства. Після слідчих дій поліціянти затримали 30-річного чоловіка, посадили в машину і зажадали 12 тисяч доларів. За гроші обіцяли припинити розслідування та закрити справу. Киянин позичив частину суми у приятеля і передав їх дніпровським вимагачам. У цей момент горе-правоохоронців затримали бійців відділу швидкого реагування. За скоєне їм загрожує до 10 років за ґратами. Шеврони, поліція, головне управління Дніпропетровської області. Якщо розпочинається задня сума чорна, у нас знаходяться грошові кошти. Вказаного автомобіля, сидіння вказаного автомобіля, виявлено грошові кошти. 26, 27, 28, 29, 3.
Із гранатою в електричці. У потязі Радушне – Кривий Ріг пасажири помітили чоловіка із вибухівкою в торбині. Побачене зафільмували та повідомили про це до поліції. Чоловіка затримали. Звідки він взяв гранату, правоохоронці з'ясовують. Ще один знаряд знайшли поблизу лікарні у Кривому Розі. На місце викликали піротехніків. Виявилось, що то 30-міліметровий артилерійський снаряд. Знахідку вилучили та знешкодили. Протестуй своє кохання. У Дніпрі до Дня закоханих пропонують безкоштовно зробити тести на ВІЛ. Послуга анонімна. Для цього достатньо замовити тест на сайті «Про здоров'я» та вказати адресу доставки. Або звернутися до громадської організації «Синергія душ». Вам надішлють засоби контрацепції, тест з інструкцією та номер телефону соцпрацівника, до якого можна звернутися за консультацією. Спеціалісти зазначають, кількість інфікованих з кожним місяцем зростає. І заразитися, наголошують, може будь-хто, незалежно від образу життя та соціального статусу. Сьогодні у міських центрах на обліку понад 7 тисяч інфікованих на ВІЛ. Соцпрацівники рекомендують робити тести принаймні двічі на рік, аби бути впевненими в собі та своєму партнері. Ми всіх призиваємо обов'язково тестуватися, обов'язково знати об этом, тому що все-таки ВІЧ-інфекція – це не грип, це не насморк. Постепенно йде розрушення імунної системи. Иммунная система разрушается, и это заболевание может не проявляться в течение 10-15 лет, в зависимости от того, с каким иммунитетом, в принципе, при рождении был человек. Сейчас есть лечение, которое купирует. Да, вылечить его полностью пока еще невозможно, но есть препараты, которые купируют ВИЧ, человек не распространяет ВИЧ-инфекцию дальше, и живет полноценной жизнью, рожают здоровых детей, живут с необязательно ВИЧ-положительными партнерами, все в порядке. Понад 41 тисяча нових ковід-хворих лабораторно підтвердили в Україні минулої доби. Одужали більш ніж 20 тисяч людей, 236 – летальних випадків. Водночас на Дніпропетровщині маємо понад 4 тисячі нових хворих на коронавірус. Побороли недугу майже 10 тисяч людей, 15 померло. Не дивлячись на позитивну статистику за кількістю імунізованих, Україна на лідируючих позиціях за кількістю інфікованих. У всесвітньому рейтингу наша країна на 21-му місці та на 13-му серед країн Європи. Такі дані наводять статистичний ресурс Worldometers. А от за кількістю нових летальних випадків від корони Україна на 14-му місці серед країн світу та на 6-му серед європейських країн. Про те, як вберегтися від ковіду та що робити, якщо хвороба вас таки зачепила. Сьогодні поговоримо із нашою гостею, лікаркою-методисткою обласного центру громадського здоров'я Тетяною Огнєвою. Вітаю вас, Тетяно. Розкажіть, які симптоми нового штаму ковіду Омікрон і як його відрізнити від застуди чи грипу? Ну, за симптомами відрізнити грип чи ковід практично неможливо, бо ці хвороби відносяться до гострих респіраторних вірусних інфекцій і мають однакові прояви, такі як підвищення температури, біль у м'язах, головний біль, біль у тілі, кашель, можливо, утруднення дихання. То у заражених омікроном найчастіше спостерігається такий симптом, як біль у горлі. Іноді буває дуже інтенсивний – нежить, слабкість. Новий штам омікрон відрізняється тим, що скорочується інкубаційний період до 2-3 днів. І омікрон уражує інші групи населення, а саме наших дітей. Людина відчуває, що захворіла. Які перші кроки, що вона має зробити, аби не запустити хворобу? Ну, насамперед потрібно звернутися до сімейного лікаря. За допомогою бажаного зв'язка телефонного або відеозв'язка і сімейний лікар оцінить стан людини, призначить необхідні тестування, поставить діагноз і призначить необхідне лікування в залежності від того стану і діагнозу, який є у людини. Чи потрібно одразу приймати противовірусні препарати або все ж таки можна без них обійтися, аби не навантажувати зайвий раз організму цією хімією? Про призначення противовірусних препаратів рішення приймає також лікар. Дійсно, противовірусні препарати потрібно призначати з перших днів захворювання, але не всім вони показані. Все залежить від того, яким чином проходить хвороба, чи є
хронічні хвороби у людини, який був попередній стан у людини. Ще потрібно зауважити, що противовірусні препарати є різні і призначаються в залежності від тої вірусної інфекції, яка виявлена у людини. Деякі лікарі зазначають, що після хвороби продовжує боліти горло, і це досить тривалий час для вилікування. Скажіть, будь ласка, чи насправді це так? Так, іноді буває довгий біль у горлі, і при омікроні потрібно досить уважно відноситься до своїх симптомів, своєчасно попереджати про зміни в своєму стані сімейного лікаря. І відмічається іноді тяжкість стану на другому тижні захворювання. Щодо тесту на ковід, зараз існують черги в поліклініках, щоб його зробити, та й результати зволікають. Можливо, треба витратитися і піти до приватної лабораторії і зробити тест? Вибір лабораторії залежить особисто від кожного, але потрібно зауважити, що наші медичні заклади первинної медичної допомоги забезпечені в повному обсязі тестами. То, що в нас з'явилися такі черги, це і наша вина, провина, тому що ми не виконуємо ті рекомендації, які потрібні для того, щоб попередити розповсюдження захворювання. У яких випадках треба робити рентген легеня, коли комп'ютерна томографія? Потрібний зв'язок з лікарем, який відстежує і стан хворого, його частоту дихання, сатурацію крові, і тому вже в залежності від тих симптомів він призначає або рентгенографію, або комп'ютерну томографію. І підсумовуючи, скажіть, будь ласка, як можна попередити інфікування? Дайте поради, як зміцнити імунітет. Підтримка свого імунітету у вигляді повноцінного харчування, правильного режиму, достатнього сну або фізичного навантаження ніколи не буває зайвим. Але головним є виконання рекомендацій щодо попередження інфікування і розповсюдження інфекцій. А щодо вітамінів? Під час хвороби їх не вистачає нашому організму. І що треба додати до свого раціону або до аптечки? Які вітаміни? Вітаміни групи, вітамін С ми призначаємо. І препарати, що зміцнюють судини, теж призначаємо. Сподіваюся, ваші поради були дуже корисними нашим глядачам. Дякую вам і бажаю міцного здоров'я. Дякую. Нагадую, гостею у студії новин відкритого була Тетяна Огнєва, лікарка-методистка обласного центру громадського здоров'я. Говорили про алгоритм дій, якщо ви захворіли на ковід. Кам'яна спадщина Європи. Під такою назвою в художньому музеї відкрилась виставка французького фотографа Фредеріка Шобена. В експозиції фотографії більш ніж 40 замків із 21 країни Європи. Фортеці, які на знімках, сприяли появі такого архітектурного напрямку, як бруталізм. Кожна споруда довела перевагу функції над формою, а їхні силуети та грубий матеріал визначили розділи історії архітектури. На виставці побувала і знімальна група відкритого. Франція, Німеччина, Чехія, Італія та Україна. На виставці експонуються світлини майже 40 замків. Ці споруди – відображення історії та архітектури Європи. На знімках – і українська Хотинська фортеця. Виставка показує така ідентичність, та, і що во всіх європейських країнах однакові і похожі крепості. І тут чуть-чуть відрізняються, або є похожі. І це просто показує наше обше наслідя. І от тут є Хотинська крепость України, і це теж показує, що Україна, звісно, часть Європи, і завжди так було. Юлія, гостя виставки, каже, тут можна не тільки помилуватися роботами, а й розширити коло однодумців. Це можливість нових ідей, проєктах, які ми здесь можем обсудить все вместе. Это синергия, это и французского, немецкого искусства, и искусства нашого города, в чим ми гордимся. Виставка експонується вперше. Вона має не лише естетичний сенс, переконаний директор культурного центру «Альянс Франсис Дніпро» Тібо Аюн. Можемо помітити, що замки представлені здебільшого – це 11-14 століття різних країн Європи. Ці замки характеризують те, що раніше був
феодальний розпад, кожен цар-господар, як би його не назвали, в різних країнах мав свій замок і показував свою територію. Зараз ми можемо порівняти це з сучасною Європою. У кожній країні є свій уряд. Ця виставка є дуже глибоким характером сенсу в цілому такого терміну, як Європа. Тематична експозиція – перша в серії урочистих подій з нагоди 30-річчя дипломатичних відносин між Україною, Францією та Німеччиною. Ми незалежна країна, яка має право на свою територіальну цілісність, на свою суверенність, яка підтримується європейськими країнами, які тут присутні і на рівні голів держав, і на рівні культурних центрів, і на рівні консульських установ, дипломатичних установ, і не тільки на рівні якихось урядових перемовин там і фінансової підтримки, але й на рівні культурних зв'язків. Виставка до 13 березня. Відвідати її можна щодня, крім понеділка, з 10 до 17.30. Анастасія Вільхова, Андрій Артеменко, Open News, телеканал «Відкритий». Валентинка, квіти, цукерки чи щось оригінальніше за стандартний набір. До найромантичнішого свята року, Дня Святого Валентина, лічені дні. Дніпряни перевели подих після новорічних празникувань і знов штурмують магазини, які вже рясніють святковими серцями. Як привітати коханих і що подарувати? Про небанальні презенти далі в сюжеті Дар'ї Пшеничної. Здивувати, а не розчарувати. Удобно, вигідно і це нравиться покупателям. Обрати щось особливе. З фотографіями, з листівками, валентинка, якась може ваша там фраза якась, яку тільки знаєте ви. І не залишитись порожнім гаманцем. От, це гривень 700, і до, це і 3, і 5, і 10 тисяч. Ювелірні прикраси, м'які іграшки, квіти, шоколад та валентинка. Це п'ятірка найпопулярніших подарунків до Дня закоханих. Їх дарував ледь не кожен, і ними навряд чи когось дивуєш. А от фахівці кажуть, якщо хочете здивувати по-справжньому, даруйте емоції. Стрибки з висоти, похід до квест-кімнати, прогулянка на конях, шоколадний масаж, пейнтбол та ще з пів тисячі вражень на будь-який смак. Чаще всего это спа-услуги, если мы говорим про подарки девушкам. Это мастер-классы различные, музыкальные, творческие. Если бюджет позволяет, то подороже услуги есть полеты на шаре или полеты на самолете. Это из популярных. Если мальчикам, тогда уже прыжки с веревкой, прыжки с парашютом. Или какие-то квадроцикли. Подарунок емоція від 400 гривень. Це не тільки незабутньо, але й зручно. Адже усі підготовчі клопоти на себе візьмуть організатори. Вам залишається лише обрати емоцію та запланувати дату її переживання. Подарочним сертифікатом можна використовуватися потім в період, коли удобно, через 3-6 місяців, через рік. Берете сертифікат, допустим, ужин на двоих в ресторані, дарите його любимому чоловіку. После этого, там через неделю, месяц, год, когда нужно и когда позволяет срок действия, бронируем под вас столик, время. Вы приходите в ресторан, предъявляете сертификат и заказываете на эту сумму все, что пожелаете. Чудове доповнення до такого сюрпризу – солоденьке. Та замінити традиційний шоколад можна оригінальними тістечками. Бенто-торти та капкейки – бестселери Дня закоханих, кажуть кондитери. Замовлення починають надходити за декілька тижнів до свята, а кількість смаколиків така, що інколи не вміщується до холодильника. Є й ексклюзивні побажання. Був дуже цікавий випадок в моїй практиці, десь було це 4 роки назад, коли хлопець замовив своїй дівчині подарунок у вигляді тістечка, воно було прикрашено як коробка Тіфані. Це тістечко була вставлена обручка. Ми разом з ним підбирали там кольори цього тістечка, як воно все буде, як воно буде запаковане. І разом, можна сказати, переживали такі емоції. Ну і як же без букету? Спочатку подарувати, а потім посмакувати ним. Ковбаса, сир, горішки, цукерки, фрукти і навіть раки та креветки – усе це оформлять у їстівну композицію умілі руки фуд-флористів. І якщо квітковий букет більше для жінок, то поживний, доречний для всіх. Такой вот мужской букет с колбасками, с несколькими видами сыра можно заказать стоимостью от 900 гривен. Это очень крутая идея для любимого мужчины, особенно если вы знаете, что он любит такое.
Подарункові букети мають гендерний аспект. Як показує практика, квіти частіше купують чоловіки, а їстівні букети – і жінки, тому що жінки більше сидять в інстаграмі, вони щось бачать, читають, десь бачать рекламу, блогерів. І вони чаще заказують мужчинам. І все ж, якою гарною та креативною не була ідея подарунку, орієнтуватися потрібно не тільки на смаки коханої людини, але й на її поведінку, каже фізіогномістка Ірина Туманова. Тип людини та її вподобання можна розпізнати за одягом, мовленням та мімікою. Найпростіше обрати подарунок для людей творчих. Це художники, ізобретателі, які не можуть не творити щось нове. Одежда странная, странно плохо подобранная, мимика, несогласованные жесты, неуклюжие, речь высокоинтеллектуальная. Но с подарком для них проще всего. Лучший подарок для таких людей – это книга. Или любая головоломка, любой интеллектуальный подарок, научно-популярный журнал. Свята дозволяють урізноманітнити та прикрасити життя. Тож, не шкодуйте для коханих романтики, турботи та почуттів. Адже саме з таких простих, на перший погляд, моментів і складається щастя. Дар'я Пшнична, Ярослав Засоба, Максим Щеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Дзюдоїсти Кам'янського розпочали спортивний сезон. На старт чемпіоната міста вийшли 84 спортсмена. Медалі турніру розіграли вихованці двох закладів – ДЮСШ номер 4 та обласної спеціалізованої дитячої спортивної школи. Як билися на татамі дзюдоїсти – далі в сюжеті. 16-річний Влад – не новачок у дзюдо. За плечима спортсмена – призові місця на обласних і всеукраїнських турнірах. У цей вид єдиноборств хлопця перевели старші брати, теж спортсмени. З того часу Влад – фаворит міських змагань. Займаюся у тренера Моспана Василя Григоровича. Дякуємо велике за те, що навчив ці секції. Буде 26 лютого у Дніпрі змагання мого року і буду їхати, боротися, заступатися за наше місто. Наставник Влада і керівник Федерації дзюдо Кам'янського Василь Моспан зазначає, у місті відкривають нові зали для занять цим видом спорту. Це сприяє розвитку дзюдо в місті. Благодаря Федерації дзюдо, президенту городської федерації, ми відкрили зал на лівому берегу 44-й школи. В перспективі є відкриття залу бувша Дзержинка. Також є секція в коледжі фізичного виховання і на стадіоні Прометей. Начальник управління молоді і спорту Кам'янського Едуард Куряк привітав учасників змагань і побажав наснаги та перемог на наступних стартах. Ми бажаємо нашим спортсменам тільки успіхів, здоров'я, звісно, тренерам, тому що це велика праця працювати не тільки з хлопцями, а ще й дівчата. Хочу, щоб у федерації дзюдо все було гаразд, щоб у них були завжди і місця, де займатися, і щоб їхні досягнення тільки радували нас, наше Кам'янське. До наступних змагань вже рукою подати. 18 лютого стартує обласний чемпіонат. Він відбудеться у Дніпрі. Дзюдоїсти Кам'янського обіцяють викластися на всі 100. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Ще більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Бажаю завжди залишатись у ритмі життя. На все добре і до нових зустрічей в ефірі. We'll be right back.